Волонтери Смілянської самооборони «Січ» активно продовжують працювати і допомагати нашим захисникам. Нещодавно вони доставили смаколики та необхідні речі військовим, а до Нового року відбулася акція «Подаруй воїну свято». До неї долучилось багато охочих, які не стомлюються і продовжують думати, чим допомогти бійцям на передовій. Зокрема, жителі села Березняки, які завжди дивують своїми кулінарними талантами, мешканці села Велика Яблунівка, громада Балаклеївської ОТГ, а також навчальні заклади «Сміли», з якими «Січ» співпрацює уже тривалий час. Було виготовлено та зібрано багато святкових страв – домашню тушонку, сало, вінегрет, пиріжки, квашену капусту, олів'є, різні фрукти, чай, каву, печиво, цукерки. Передали і постіль та білизну для військового шпиталю в Часовому Яру. Також теплий одяг, маскувальні сітки, дитячі малюнки та новорічні подарунки, доставлені нашим захисникам. Волонтери дякують усім, хто долучився до акції. Наближаємо перемогу разом!